Зараз, напевно, я наткнусь на хейт. Где ви були 8 років? Я не дуже люблю Арестовича. Просто хочеться дати по морді. Були люди, які писали там в приватні повідомлення, бо в них були фаворити інші. Там піди застрелься, піди завійся, піди втопися. Коли мене питаються про якийсь інтимний зв'язок, мені вистачає. І в мене знає інтимний зв'язок. Пішло кохання, зів'яли помідори. Можна тут пожартувати, мої помідори не зів'яли, вони на місці. Але ти це не вставляй. Вдома ходжу голий, так. Що перестаньте згадувати батько наш Бандера, це вже не актуально, це минуле, і тут мене трохи вкурвало. Зробити собі чорний піар? Ну, думали про це. Друзі, привіт, це палата номер 6, мене звати Андрій. І нас стає все більше насправді, але, на жаль, більшість вас дивиться це відео без підписки. Тому я нагадую вам про підписку, прошу поставити лайк та написати коментар. Кожен ваш лайк та підписка – це ще один цвях, забитий у труну російськомовного контенту, тому це дуже важливо. А я продовжую знайомити вас з найцікавішими людьми Франківська. І сьогодні у нас надзвичайно добра людина, надзвичайно талановита людина. Так, і... Долів до сліз. Людина, як... Ні, давайте це. І сьогодні у нас в гостях дуже добра людина, дуже талановита людина. Людина, яка виграла «Голос країни 2021», і це Сергій Лазановський. Привіт, Сергій! Привіт, привіт, привіт! Слухай, так гарно. Боже, аплодисменти, які закадри. Ви ж просто всього не бачите, а там бомба, пушка, ракета. Просто дуже гарно почав про цвяхів в труну москалям. Ну це просто прекрасно. Просто так. Прекрасно. Тому бачите, наскільки це важливо. Кожен ваш лайк – це зброя для того, щоб Україна перемогла в інформаційній війні. До речі, вже раз користуючись моментом, так само і в творчості, друзі. Слухайте українські, не слухайте москальські. Нащо вам то все, розумієте? Про це говорити теж будемо сьогодні. Ну, як ні? Ми будемо про це говорити по декілька разів. Пропоную після кожного питання зразу слухати. Давай. Ти знаєш, хочеться поговорити про тебе, про особисто, про твої творчі здібності, про голос країни. Але зараз війна, на жаль, і актуальною темою стала для нас війна. Ми мусимо проговорити і про це. І ти знаєш, коли почалася війна, я потім вже згадую, що цей момент, я здивався своїй реакції на неї, тому що я проснувся від того, що тато мені стукав двері, казав, там війна, десант Модесу, фейк виявився. Да? І я такий, окей, іду набирати воду, поки не відключили, і ще заряджують по девайси. Ну, тобто, якось дуже злагоджено, дуже, знаєш, спокійно і згуртовано. Арестович якось сказав, що його родич розвідник польовий, він казав, що коли почнеться війна, ти будеш сам собою в будь-якому випадку. І от тому дуже важливо зрозуміти, як ти зреагував, коли почалася війна, з ким ти був, де ти був, знаєш, які були емоції в цей момент. Ну, знаєш, питання насправді дуже обширене. Про нього можна говорити дуже багато. Зараз, напевно, я наткнусь на хейт, бо я не дуже люблю Арестовича. Там окрема тема, про цю людину можна теж дискутувати. Але повернучись до теми війни, ну, війна почалася у нас насправді не в цьому році, не у 24 лютого вона почалася. Я навіть кажу, і навіть не у 2014 році. Це вже наші предки ще воювали з московитами. Це вже насправді 300-400 років тому, що в 1600 році це почалося. І хоча ці істоти, бо я не знаю, чи можна дуже багато вживати того слова, знаєш, щоб не заблочили. Ці істоти, вони... Ми самі їх породили. А знаєш, як то є в тій біблійній приказі? Я вас породив, та я вас і заб'ю. Ну так ми будемо робити, бо по-іншому не можна. Тому коли люди дуже тішаться, що Путін зараз в кому впав, я не вважаю, що це така шалена радість, тому що там не тільки Путін воює, там 80% хворих людей, які хворіють імперськими задатками, і вони вважають, що це вони всіх породили. Ну не можна так жити. Тобто Україні насправді, і якщо робити соцопитуванням українцям, взагалі все одно, що там у москалів. Насправді мені все одно. Я хочу творити свою культуру у своїй державі, вільній і незалежній. Повернувшись до теми, як почалося мій ранок 24 лютого, ми до того, день до того, записували пісню. Це мав виходити у нас альбом в березні місяці. І 23-го ввечері у нас був запис на студії, я прийшов додому, звичайно, як звично, я ходжу в спортзал, тому склав сумку і зранку готувався до походу в спортзал. Тому що 24-го у нас знову мав бути весь день запису, бо альбом пишеться не так швидко, насправді треба трошки заморочитись. І я сплю в таких затичках для вуха, тому що в мене є киця вдома, а вона любить пошуміти в 5-й, там, 6-й ранку.
вона так в п'ятій прокидається, і от, ну, треба понявкати, їсти попросити. І я сплю в затичках в ухах, бо, ну, ігнорити її так люблю, знаєш, я так люблю ігнорити трошки. Це жарт. Тому я не почув ніяких звуків, які були за вікном, але я так пам'ятаю, от прокинувся 7:09 і ходжу по хаті, вже так вдіваюся, сумка вже складена. Я думаю, так, що в мене телефон там світиться. Я підходжу, в мене там вже пропущених дзвінків дуже багато. Це, власне, продюсерка моя Ірина Батюк вже мені телефонувала. Чувак, де ти є? У нас почалося. Та, ми вже нічого не записуємо, у нас почалося повномасштабне вторгнення, Франківськ бомблять. Я дивлюсь це повідомлення і думаю, що відбувається. Я так, знаєш, шторку відсуваю у вікно, я ж на шостому поверсі, і в мене дуже, ну, якраз моя квартира повернена в сторону аеродрому. Я дивлюсь, диму багато, я не розумію, що реально відбувається. Чую, так знімаю затичку з вуха, сирена у місті. І думаю, ну реально я не вірив. Я насправді до останнього думав, що цього не станеться. Хоча, як сьогодні така була в мене історія теж, коли мені написали там в одній соціальній мережі, що перестаньте згадувати «Батько наш Бандера», це вже не актуально, це минуле, і тут мене трохи вкурвало. Тому що минуле дане для того, щоб робити з нього висновки і не повторити цього в майбутньому. На жаль, наше покоління і старше трішки покоління не зробило цих висновків ніяких. Ну, наше є шанси, що зробить, я в це вірю, бо тому що діти зараз абсолютно іншого мислення. І не зробило ніяких висновків, і так, от, будь ласка, маєте змогу побачити. І маємо за сьогодні те, що ми воюємо знову з нашим одвічним ворогом, який називає себе братом. Хоча, о Боже, як копати глибоко в історію, то у них зовсім інше походження. Трошки від фінів вони пішли, а ми трошки від слов'ян, трошки зовсім різні народи. Ну, але вони люблять це собі приписати. Тому я кажу, що, ну, 24-го це, хоча ранок був, ну, я не скажу, що це було стресово. Це так, як ти говориш, от я просто якось з холодним розумом до цього підійшов. Насправді, в той момент зразу подумав про своїх батьків, бо я не розумів масштабів, куди це далеко зайде. Вони живуть в селі від Івано-Франківська, в мене просто хворий дідусь-бабуся. Тоді ще була жива ще одна моя бабуся, вона померла просто у квітні цього року, за якою доглядали мама з татом, і мама з татом вдома. І я розумію, що, напевно, треба їхати додому, бо захищати. Ну, якось, знаєш, так все склалося, що в нас всі сконцентровані сили були на сході України. Ми це знаємо, коли нам говорять, що «Где ви були 8 лет?», то просто хочеться дати по морді і сказати, ну, приїдь до Івано-Франківська навіть того ж самого і зайди в меморіальний сквер, подивись, скільки наших хлопців загинуло. Тобто, де ми були 8 років. Ми обороняли 8 років нашу державу від вас. Ми були на своєму місці, тому це найдебільніше, що можна почути з уст оцих істот. І, власне, я тоді зрозумів, що тут мені чомусь здавалося, що немає можливості чим оборонятися. Я думаю, ну хоча б голими руками, знаєш, в село я поїду. Ти вірив, буде, що вони аж сюди дійдуть? Я в це взагалі не вірив. Але коли ти бачиш за вікном, як летять ракети і потрапляють в аеродром, то ти вже задумаєшся. Ти вже не знаєш, куди воно може сягнути. І я поїхав додому в село, потім я зрозумів, що там спокійно, менш-більш, можна повертатися до Івано-Франківська і робити більш корисні справи. Хоча навіть тоді, будучи в селі, я, ну, тобто не був осторонь, там не було, що я сижу вдома. Там робили блокпости в районі чи ще десь, тобто мішки з піском набирати, виставляти. Всюди, де тільки потрібні були робочі руки, одразу йшов. До речі, про це хочеться поговорити, про волонтерську діяльність. Ну, взагалі, я тебе зустрів з тобою, поговорив на якраз такому волонтерському певному проєкті, але цікаво було б дізнатися і розказати глядачам про інші якісь проєкти волонтерські, до яких ти долучаєшся. Зараз багато людей вони долучаються. От я мав інтерв'ю перед цим з, якщо ви не бачили, звісно, переходіть, дивіться, посилання внизу, з ректором «Нафти і газу». Він розповідав про ті проєкти, з якими вони, до яких вони долучалися. От цікаво дізнатися про які, до яких ти долучався, і от. Ну, я до таких, якби, проєктів, щоб бути їхнім учасником, не ставав, тому що я розумів, що на це потрібно буде більше часу виділяти, а все ж таки в мене в планах вже на той момент було це якось робити збори коштів, бути корисним в цьому плані, тому що я розумів, що війна буде тривати не тиждень, не два, те, що нам говорили всі. Тобто ми маємо розуміти, з ким ми боремось, і вона триває і досі, тому мені дуже страшно, що люди починають до неї звикати. Це найгірше відчуття, яке може бути. Не можна звикати, бо, як казали наші, ну, борітеся, поборете, вам Бог допомагає. Шевченко навіть сам казав. Реально, ті, хто бореться, ті перемагають. Тому я вирішив для себе, що я буду робити збори коштів. Я підтримую зв'язок з Франківським драмтеатром. Вони мають в себе штаб.
теж волонтерський, дуже багато вони чого роблять, тому з ними зв'язок тримаємо, якщо їм потрібна теж якась допомога. З Дмитром Лекою ми переважно контактуємо. Зараз там моїм ще одним друзям потрібна була допомога, і ми, власне, і я збирав кошти. Він просто, мені простіше, він вже має контакти, де в кого замовити, і я тут довіряю, бо в мене було вже декілька ситуацій, коли ти замовляєш, воно не приходить, то не беруть трубку, нічого. Форма, амуніція, тобто не беруть слухавки, але я, ну, вже так навчився, я ніколи не скидаю завдаток. Я завжди кажу, що я оплачу тоді, коли воно мені прийде, і я побачу, що це таке. А просто так вам перекинути гроші, і ви мені щось прийшлете, не зрозуміли, я такого робити зараз не буду. Ти вже закликав наших глядачів слухати більше україномовного контенту, дивитися його. І, в принципі, зараз, або мені здається так, або справді так і відбувається, україномовного контенту стає більше. Це музика і YouTube так само. І мені цікаво, чи віриш ти в якесь от велике таке культурне піднесення України після війни? Ну, більшість все ж таки людей стали свідомішими, почали розуміти, де вони живуть, в якій країні вони живуть, і що в неї є прекрасна культура. Оце, власне, до питання Арістовича, який сказав, що вона дуже маленька. Я рекомендую цій людині поцікавитися культурою нашої держави. Я думаю, що він дуже багато здивується в чому. І, власне, стосовно пісень, знаєш, тут такий момент, створюється багато нових треків. Але є ще той фактор, коли люди починають робити популярними вже ті треки, які були років 10 тому, 15 тому, і знаєш, всі такі, вау, яка класна українська творчість. Вона 30 років назад. Ну, це ще так от відомо, знаєш, так. Тобто вона крізь кожен рік проходила серед кожного покоління. Але є такі пісні, які там, наприклад, не чули, і вже зараз вони стають популярними. Я теж, ну, так не назву, але часто вони мені там вискакують чи в рекомендаціях TikTok, і я розумію, що, ну, не вже потрібно було аж так, щоб зрозуміти, що є українська класна музика. І коли ти бачиш, що люди там вже виставляють відео і такі, вау, о, яка класна українська музика, її є дуже багато. Просто в мене навіть була ситуація до, ну, вже війна була, але до повномасштабного вторгнення, я їхав в таксі десь років два тому, і таксист слухав музику, такий російський шансон. І в мене, знаєш, тоді просто таке питання в голові стояло, де ти це відкопав? Ну, це ж не популярне, це ж треба постаратися, щоб його знайти. Це ж наскільки тут віддати належне нашому ворогові, нашій країні-агресорці, яка збоку, як вони круто працюють. Вони насправді дуже багато бабла вливають в культуру, в мову, а ми цього не робили, наша держава. Наша держава трошки тут, знаєш, стопорилася. А культура дуже відіграє важливе значення, тому що у них фільми, якщо подивитися, я ніколи не звертав увагу, але в один момент я звернув увагу навіть на те, що коли мультфільми чи фільми, тобто росіяни переозвучують, вони навіть білборди на Зеленці змінюють в фільмах. Тобто ти дивишся такі, так це ж російський фільм, та ні, це американський фільм, і з тобою можуть сперечатися, тому що в них білборди російською мовою, вони навіть до цього додумуються. І ти такий, так, тут круто вливають в культуру, тому хто каже, мова не на часі, культура не на часі, там культура поза політикою. Це найдурніші речі, які можна говорити. Тому що це все, що впливає на свідомість українців. І нас русифікували. Ну, знаєш, навіть слово русифікували, то теж неправильно, бо тому що ми так і русичі, бо Київська Русь, колись Україна називалася Русь, москофілами нас робили, можна так сказати. От, дуже довго років. Це не 2 роки, це не 5, це вже реально теж 100 років, 200. Це те, що завжди вливали, те, що знищували. Ми знаємо тих, ну, та стопка тих законів, які були протягом там 1619, якщо не помиляюся, року, і аж до сьогоднішнього дня. Там ж просто 100 з чимось оцих моментів, коли забороняли українську мову. То тут просто на очі не налазить, що і ми, а ми далі, знаєш, існуємо. І далі українська мова просувається. Тому зараз абсолютно змінилося бачення українців. Вони будуть популяризувати, я більш як впевнений. Я дуже тішуся з тих українців, які навіть відмовилися від російської мови. І я завжди кажу, готовий обійняти і поцьомати навіть тих, хто хоча б, ну, не літературною мовою говорить, а суржиком. Але це вже круто. Ти хоча б можеш ідентифікувати, вау, це українець. Бо я, ну, ми зараз були за кордоном, їхали на благодійні концерти. Насправді було трохи дивно. Бо ти чуєш мову агресора, а ти не розумієш, хто це. Українець чи не українець, бо і там тих теж є достатньо. От і все. Ти згадав про москофілство, так? Mm-hmm. Тобто про те, що Україна Русь. Це не входить в мої питання, просто я хочу нагадати, сказати вам про те, що я на сьогодні написав, 17 червня, написав петицію, яку сьогодні підтвердили про те, щоб в книгодрукуванні і ЗМІ перейменувати Росію на Московію, росіянів на московитів, тому я все ж таки залишу навіть цю петицію.
25 тисяч підписів потрібно всього лише. От, ну, Сергія, розповсюдимо тобі, я навіть Сергія допоможу. Сергія 40 тисяч, в принципі, кожен другий, і петиція підписана на столі у президента. Тому така історія. Все ж таки, до питань. Не можемо поговорити про хайпову тему, яка от тижні два назад ще була на хайпі дуже сильно, це Євробачення все ж таки. Ага. Так, чи вірив ти взагалі, що Калуш переможе, що Україна переможе? Я насправді, як тобі сказати, коли був національний відбір, то мені просто сподобались всі учасники. Всі? Всі. У мене не було такого, щоб я сказав, ой, мені сподобались всі. Кожен по-своєму був унікальний. Ну, звичайно, що в мені, як в народника, в народній душі, відгукнулися Калуш, бо це свої, звичайно, і в них класна музика, ну і Аліна Паш. Хоча я про цю артистку, насправді, дуже мало знав. Я, наприклад, знав її з іншої сторони. Я знав, що вона знімає фільми українською про українську культуру, в неї є реально фільми, де вона є режисером, в неї пісні україномовні. І те, що в неї була така ситуація, це для мене було відкриттям. Тоді в мене вже було питання до суспільного мовника, чому вони це не догледіли і так пропустили одразу. Тобто вони підставили артистку, вони підставили людей. Ну, це дуже дивна ситуація вийшла. Тому я дуже тішився, що їде Калуш, насправді. Чи вони будуть переможцями на Євробаченні? Я тобі поясню, чому я до кінця не був впевнений, бо вони теж були україномовні повністю, українська мова. Я розумів, що на Євробаченні не пропускають таких штук. Вони можуть мати третє місце, п'яте місце, але на нас був минулий рік. Показовий це Go-Way, вони класно виступили. Там енергетика в нашої Каті була неймовірна, і я кажу, я сидів там, рот відкрив, коли вона виступала, і думаю, ну круто, але я знаю, ну мені здається, що все ж таки це би сприйняли як за політичне більше, хоча французи теж співали французьку мову, вони були на якомусь там дуже далекому місці, якщо я не помиляюся. Тому таких штук не люблять на Євробаченні. Це вже так з досвіду, те, що я дивлюсь цього вже, напевно, п'ятий рік, отак це Євробачення. У нас відборі. Так. І, ну, взагалі, то ж саме вже такий топовий, так. І мені здавалося, що, ну, може, в десятку потраплять, але щоб перемогу здобути, ні. Ну, вже коли почалося повномасштабне вторгнення, я вже був більш як впевнений, що вони стануть переможцями. Тільки не хотілося б, щоб це реально було із жалю. Так. Оце найгірше, що може бути. Хочеться, щоб це було із гордості. Ну, навіть тут не з гордості, тут більше із такої відважності якоїсь, тобто, що це перемога не тільки України, а цілого світу. Реально, бо якщо стати подумати, мені сподобалось інтерв'ю одного поляка, який їхав там в машині, розказував, до поляків звертався, що ви там не хочете приймати там чи українців, чи ви там жалієтесь на те, що їх тут багато. Шановні, ви врахуйте той момент, що Україна зараз обороняє нас теж, тому що вони прийняли на себе весь удар, якщо вони здадуться, то далі будемо воювати ми. А то так і буде, бо тому що ці люди не будуть зупинятися, вони будуть йти далі. Якщо послухати їх, те, що в них в головах вкладено, то вони говорять про те, що Німеччину треба знищити, Польщу треба знищити, Чехію. Ну, всіх треба знищити, має лишитися тільки одна імперія москалів. От і все. Зараз перейдемо ще до більш таких приватних питань, тобто більше про те поговоримо. Ну, не прям приватних, а таких провокаційних. Вдома ходжу голий, так. Жартую. Це на початок інтерв'ю, на заставочку. Цікаво поговорити про тебе більше. Напевно, будемо тут трохи по хронології. І ти був актором. Так. Не можемо про це не поговорити. Ти був актором, і твоя акторська кар'єра, вона досить успішна була, насправді. Досить швидко ти розвивався в цьому напрямку. І от настав момент, коли ти взяв, пішов з акторства. Чому? Це був ковід. Те стимулом теж стало. Ну, тобто як, я працював в театрі потім 3 роки. І якийсь момент, чесно, у мене таке появилося відчуття, що я, напевно, десь не на своєму місці. І мені все життя хотілося співати. Тоді я брав участь у мюзиклі «Гуцулка Ксенія», почав співати, зрозумів, що я хочу знайти хорошого викладача, з яким я можу продовжити там розвиток свого вокалу. Знайшов, познайомився з Іриною Батюк, і ми почали плідно так працювати. Працювали десь більше 9 місяців, тоді почався ковід. В січні я перед тим написав авторську пісню «У небі», ми подалися на польський конкурс, прийшли на польський конкурс і мали бути в серпні, він мав відбутися, ну він відбувся, але це було в березні місяці, я вже тут, коли ковід почався, нас запустили на карантин, і ми з Іриною Батюк дуже багато працювали. Тобто в нас кожного дня були заняття вокалу. У мене на квартирі, в неї на квартирі, знаєш, ми так ходили, щоб от, ну, просто я мав час співати. І я зрозумів, що я хочу співати, тобто в мене до акторства якось так от відлягло.
І я розумів, що це неправильно, коли я займаю чиєсь місце, а хтось от реально любить цю професію і може там бути крутий актор, а я буду займати це не люблячи. І тобто важко було поєднати вокал і театральне мистецтво, хоча мені казали, ну це можна. Я завжди кажу, ну це напевно можна, якщо ти займаєшся вокалом більше як для хобі, а все ж таки театр ставиш пріоритет. У мене були вже інші пріоритети, я хотів займатися більше вокалом і досягти якогось успіху в цій професії. Тому вирішив піти з театру. Все ж таки, після театру ти пішов на голос. І мені цікаво дізнатися, як прийняв це рішення і як відреагували твої односвідчі. В 10-му сезоні ми теж йшли на голос. Це тоді йшов я з Діаною Бігун, дуетом «Біг Лазер». Такий був дует, в якому я теж був задіяний. До речі, 24 липня, червня вийде трек «Липи цвітуть». Це «Біг Лазер» з Івою Боболом робили ще 2 роки тому. Ну, нарешті ми вирішили дати йому життя, тому що щоб не було російськомовних треків в трендах. Все ж таки, хай буде український. На «Голос країни», так, ми пробувалися на 10-й сезон, потім Діані не вийшло поїхати зі мною на закритий кастинг, я попросився, щоб я поїхав один. Я так там, вибачте за слово, пересрав, що ну, то все було коту під хвіст. Я розумів, що я не пройду, і коли я повернувся до Івано-Франківська, прийшов до Ірини Батюк, кажу, Ірина Іванівна, ми маємо так попрацювати з вами, щоб я на 11-й сезон повернувся, вони мене взяли, і я переміг. І вони потім пошкодували, що вони мене не взяли 10-й сезон. Ну, це був жарт. Ми посміялися, але ми почали це, власне, працювати плідно. Оце ковід, коли цей момент був. Ми готувалися, насправді, вже після 10-го сезону на 11-й. Я дуже хотів, це така мрія дитинства, коли ти сидів в селі, чекав на кожну неділю, на 8-му вечора. Тоді, здається, 8-й вечора, що починався перший ефір. І ти дивився це із захопленням, знаєш, там люди виходять, до них крісла повертаються, співають так всі красиво. Ну і все, і ми почали працювати плідно. І я завжди кажу, ті, хто, знаєш, подаються на кастинг, і там пишуть, мені тиждень нічого не відповідають, мені 2 тижні нічого не відповідають. Я кажу, добре, в мене тривав кастинг півроку. Це не триває 2 тижні. Тобто в липні ми подали заявку, ми подавали треки, в серпні нам відповіли, якщо ти проходиш наступний етап, ти в вересні їдеш в наступний етап, потім ще є один етап в жовтні, потім з жовтня вони ще можуть тобі давати дуже багато треків, які потрібно попробувати. Тобто там можуть тобі пропонувати заспівати ті чи інші пісні, чи тобі це буде підходити, як ти будеш у них виглядати. І, власне, про те, що я прохожу на «Голос країни», я дізнався аж кінець листопада. А початки вже були на початку грудня. І при тому всьому, що я дуже хотів співати україномовну пісню, але я співав англомовну пісню, тому що це більше сподобалось редакторам. І в мене була така думка, що я взагалі хотів відмовитися. А потім думаю, ну я прийму цей виклик і просто ну, підемо в бій. Бо я цю пісню єдину, яку не готував. Тобто ми готували всі україномовні пісні, я був більш як впевнений, що я з піснею «Вільна» піду, Тіна Кароль, трішки ми змінювали її аранжування. Я думав, що я з нею прийду. Ну, не тут-то було. І дали мені Callum Scott, до того я займався тільки рік вокалом, і для мене був стрес, тому що це дуже складна пісня. І при тому всьому, що мені сліпі прослуховування мій виступ взагалі не подобається, я його ніколи не передивляюся. Це єдиний виступ, який я не дивлюсь з «Голосу країни». Це просто жах для мене. І все, да, ну, вже наступні там десь можна подивитися. Та ти ще й англійською вроді не розмовляв на той момент, а це англомовно. Та я взагалі англійською, я дотепер не дуже розмовляю. А це англомовно. Ну тут плюс тільки в тому, що акторська штука зіграла. Бо ти знаєш, ну є ті, хто англійською мовою володіють, то мені писали дуже круто, чувак. Тобто, ну, ти класно заспівав, ну так як має бути по-англійськи. А є ті, хто, коли ти вже сказав, що ти із села, я зразу знав, що я кажу, коли я з села і йду співати англомовну пісню, то всі мені будуть казати, боже, який акцент. Якщо б я не сказав, що я з села, то того би не було так коментарів 100%. Тому що ті, хто з міста співали, ще співали гірше, ніж ті, хто з села англійською. Хочеться поговорити про те, які труднощі найбільше виникали в тебе на голосі, і як ти з ними справлявся? Ну, знаєш, коли ти потрапляєш в павільйон, де стоїть 120 учасників, співаків, навіть більше, бо то ж, ні, 120, 126, по-моєму, було. І там, знаєш, ти слухаєш, як вони співають, там всякі ці мелізми, ті глієра, ті вже років з дитинства, там 15 займаються вокалом, а ти такий один рік, і ти думаєш, а що я тут роблю? Але насправді, я так, знаєш, спочатку це все сприйняв дуже, ну, о, класно, я потрапив, я так давно хотів сюди, потім у нас були перші збори, і там головний продюсер говорить, у нас на площадці є лікар, у нас працює психолог, якщо комусь потрібен, такий психолог. Що кому потрібен психолог? 2 години я в психолога. Я реально я плакав. Мені було так важко. Ну, тобто, ми попали ще в такий період, коли не можна було, щоб з тобою ніхто там хтось приїхав. Ковід, заборона. Тільки один учасник. Всі інші по онлайн-зв'язку. Якщо зараз, навіть на 12-му сезоні, то приїжджали батьки. Я дивлюсь, це ну, рази
простіше, бо там ти можеш з ними поговорити, ти можеш розговоритися і все. А тут ти нікого не знаєш. Тут потрібно там знайомитись, шукати друзів. Але ж я така людина, яка приїхала, знаєш, насправді шукати друзів, людей, які зайдуть в шоу-бізнес, будуть підтримувати одне одного. Але люди є різні, і реально там багато учасників прийшли, щоб змагатися і перемагати. І я десь така наївна дитина. Я про це не задумувався. Знаєш, думаю, там всі друзі. Ну воно трошки буває по-різному. Тому складно було. А ще був найскладніший момент, коли в мене така є хвороба, рефлюксна хвороба, це коли ти там не поїш, або поїш забагато, кислота виділяється на зв'язки, зв'язки сипнуть, хрипнуть, дуже складно говорити, дуже складно співати. Там є примірки, і там можеш зранку до вечора чекати на свою чергу на примірки. І в мене так от було вже на батлах, коли були ці примірки, в мене розгулявся рефлюкс, тому що ми дуже довго чекали на примірочку. І я взагалі перед батлами, там був такий момент, що я думав, напевно, мого виступу не буде, бо я просто говорити не можу. Ну, якось сцена полікувала, зібрався з думками і пішов. Хоча на батлах я готувався їхати додому, у мене була валіза складена, я взяв її з собою, замовив квиток на потяг. І тут оголошення результатів, і Надя Дорофєєва каже, далі я даю руку Сергію. У мене шок, я, звичайно, радий, і зразу така думка. Я здав квартиру, у мене квиток на потяг. Де я маю шукати хату, де я маю зараз жити? Ну і на нокаути я продовжив свій шлях, і на нокаутах знову та сама історія, я купив квиток, взяв валізу з собою і вже поїхав додому. Мене, ну, тобто ми попрощалися, а потім люди повернули в проєкт. Це було нововведення, і на прямий ефір мене повертають в проєкт. Ну, це таке щось окреле не було. Це була знову ж таки там. Я коли вже приїхав додому, у мене так тато. Ну, ти хоча б прямі прийшов, знаєш, хоча б якось, щоб люди за тебе проголосували, більше би дізналися. І я думаю, ну може і так. І знаєш, якось вже мені стало важко, що я так здався дуже швидко. Треба було ще боротись. А тут повертаюся, і все. І тоді ж як нове дихання, нові крила появилися. Хоча насправді. Коли питають, складно це все. Людині складно це все, яка ну, до того не була в медійному просторі, не займалася вокалом. Це, по суті, мій перший вокальний конкурс. Ну, ми були в Польщі до того рік, там ми здобули третє місце з авторською піснею, але там було ще по-іншому. Там сцена, там нема таких телевізорів, тобто цього всього немає. А тут сама атмосфера шоу-бізнесу. Тобто тут треба зірку. І це так було завжди страшно, так завжди було страшно там десь змилити, хоча і милив дуже багато. І я кажу, ну це така відповідальність. І це кожен вихід на сцену, це такий от мандраж, тебе трясе, в тебе серце вилітає, там 140 ударів за хвилину, може навіть і більше. І ти думаєш, Боже, Боже, поможи пережити, щоб не вмерти просто на сцені. А для тих, хто хоче піти по твоїх стопах в плані голосу, наприклад, так, дай, наприклад, три найкращі поради, наприклад, так, які ти можеш їм дати, щоб такого не було, або щоб легше пройти, наприклад? Я не можу сказати, що такого не буде. У вас в кожної людини таке буде. Просто кожен по-різному це проявляє, в кожного по-різному воно проявляється. Кожна людина – це індивід. Я дам тільки одну пораду. Якщо у вас є ця мрія, а мрії мають право здійснюватися, тому реалізуйте її. Зробіть все для того, щоб вона у вас здійснилася. От і все. Just do it. Just do it. Я думаю, ти сказав газдуйте. Газдуйте? Або газуйте. Давай поговоримо про три найкрутіші такі речі, які тобі дали все ж таки перемогу в голосі. Це люди. Я насправді йшов на цей проєкт не за перемогою, а для того, щоб отримати свого слухача, який буде ходити до мене на концерти, який буде цінувати мою творчість. Тому я дуже вдячний проєкту за те, що в мене з'явилася фан-база ріднусиків, найрідніших людей. Це вони мені придумали псевдонім, насправді рідні, Лазановський рідний, бо вони дуже часто мені писали, ти такий близький, ти такий доступний, ти з нами спілкуєшся, ти не такий як рідний. Я думаю, рідний. Можу взяти псевдонім собі такий рідний. Та хай буде приставка до прізвища рідний. Це перше. Друге, все ж таки, в мене вже на суперфіналі пропала ота боязкість до сцени, до камери. Більше такого вивільнення з'явилося. Мені було простіше після проєкту їздити на концерти до людей. Ну, це друге. І третє, ну, впізнаваність. Дуже багато таких, знаєш, є моментів, коли там тебе вже впізнають і о, давайте ми щось там подаруємо, ми вам щось там дамо. А я такий, та не треба, але ну, давайте. Ну, насправді такі моменти. Ну, це прикольно. Тобто, ти не відчуваєш себе самотнім. В тебе завжди люди, і це дуже круто. Ти кажеш про впізнаваність, яку тобі приніс проєкт. І зараз ти, напевно, коли йдеш по симетрії, там декілька селфі, як мінімум, з тобою хтось робить. Чи не надоїдає тобі це?
Ну, зараз вже нема такого. Це було після проєкту найбільше. Це насправді був такий момент, коли я біг на роботу викидати до студентів, то я міг запізнитися, тому що реально там люди можна, можна, можна. І я ж ніколи нікому не відмовляв, і завжди кажу: так, давайте, давайте, давайте. І зараз воно вже трішки простіше. У нас люди насправді виховані. Вони, якщо бачать, що спішить там артист, вони не будуть так нагло підходити. Тому наші люди дуже виховані в цьому плані. Хоча можете нагліти, я не проти. Але от буває так, що вже сфотографуються, це після виступу на 100-метрівці. Ну, мені здається, я ж так дуже часто за той рік змінював свій імідж, що люди, знаєш, не можуть, не встигають зрозуміти, де Лазановський, де ні. Так, от, ти ж був тільки що інакше, ти ж був блондином. Ну, вже ні, вже брюнет, вже коротко стриж. Тому такі не штуки. Не що саме, зміна іміджу? Ні, ні, я люблю. Ну, я просто насправді завжди кажу їм, я не розумію, для чого ви фотографуєтесь, бо ви ж видалите фотографії через 3 дні. Ну, інсті, знову, можуть потім видалити. Ну, але колись я теж таким був, і я теж хотів би сфотографуватися. В принципі, так. А ти знаєш, багато хто, особливо, коли різко хтось стріляє, вони, ну, ловлять зірку. Так. Ну, вони починають зазнаватися. В тебе ж, ну, рівно навпаки. Насправді, чесно кажучи, я думав, а може це якийсь образ, ти знаєш, такий. Але коли до тебе підійшов, і ти такий... Ну, образ добряшки? Так, так, і знаєш, це образ. І ми коли з тобою говорили, і я тобі кажу там за 17, кажеш, от, я тебе відведу там до продюсерки. Це все дуже по-людяному, знаєш, не цей. Скажи, будь ласка, чи виникали якісь труднощі за цим? Чи працював ти якось над собою, чи взагалі, типу, ну, ти не розумієш, чому заснаються, як так стається? Ну, люди, вперше за все, мають залишатися людьми. Але ти знаєш, це такий момент, коли мене зараз, говорячи в інтерв'ю, хтось скаже, так, він такий простий, доступний, знайдуться ті, хто скаже, що він звізда. Так. Повір, тому що в мене навіть були ситуації, і реально є такий момент, і я вже з нього вибачаюся завжди. Тобто мені кажуть, ти не вітаєшся. Такий момент, що за той рік такий потік людей в житті прийшов, і мені іноді здається, що я знаю цю людину, я можу її не знати, тому мені простіше десь змовчати, знаєш, ніж щось ляпнути. І там люди, коли, якщо я вже всім кажу, якщо ви мене, ну, знаєте і впевнені, що це я, привітайтеся перші, я завжди з вами стану до розмови. Тобто тут немає ніякої біди. Якщо я навіть з вами не вітаюся, підійшли, так купняка дали нормально, або підзатильник влупили, все, а чого ти не вітаєшся? І все зашибісь, я вже буду знати, вже буду точно вітатися. Тобто я просто... Кажу, я по своїх відчуттях не ловив зіркової хвороби, але й знайдуться ті, хто скаже, що так. Тому я на це вже стараюся менше звертати увагу. Після проєкту, якщо ми говорили про плюси, 3 плюси, є й мінуси. Були люди, які писали там в приватні повідомлення, бо в них були фаворити інші, там, піди застрелься, піди завійся, піди втопися, ти не мав виграти, скільки грошей заплатили, скільки ти разів там того зробив. Ну, ти це читаєш, знаєш, і думаєш, ну, а що я вам зробив в житті поганого? Я просто пішов реалізувати свою мрію, тобто я нікому нічого не забороняв. Якщо у вас були фаворити, ви могли просто за них голосувати, агітувати людей голосувати. Мої друзі, які залишалися на Франківську, агітували, там виходили на 100-метрівку, співали, підтримували, наголошували про те, що наш Сергій на голосі країни, будь ласка, проголосуйте за нього. Колеги з драмтеатру на виставі, коли був суперфінал, вони мені скидали відео, вони грали за 2 зайцями, 700 людей в залі, там вони вибігали. Лазановський зараз в проєкті, всі голосуємо, цифра 5. Типу, в виставу вони навіть вкладали, в яку, ну як ти туди вкладеш, але вони це вкладали. Тому це просто все залежить від агітації. Власне, з хейтом стикнувся, ну, таким нормальним. Ну, мені здається, це просто після голосу, це ж так лайтово. Після Євробачення може бути так, ох, нормально, знаєш. Тому, ну, люди різні просто. Ну, про хейт, до речі, то я, зірковий наставник Наді Дорогий, вона казала, що мені ця цитата дуже запам'яталася, вона дуже класна. Та, про, теж люблю про YouTube, про те, що звуки природи. Звуки природи на YouTube теж набирають дизлайки. І насправді дуже, дуже класна цитата. І як ти відчуваєш все ж таки, скільки це хейтерів? Та, вони є, наскільки їх багато, і як ти для себе пояснюєш, звідки цей хейт береться до тебе? Я не можу пояснити цього, бо я б таке ніколи не робив. Розумієш, мені, якщо щось не подобається, я проходжу повз. Я пропускаю, я прогортую, я блокую. Так. Мені не подобається все. Я не буду писати ні одного коментаря. Це не моє. Хоча я, коли вже попав в творчість, я більше ставлюся з повагою до будь-якої творчості. І знаєш, навіть там можна казати, краще вже там, вибачте за слово, кончена українська творчість, ніж москальська пропаганда.
Хай буде вже більше того українського. І, але хай буде класного багато українського. Просто хтось скаже так на мою творчість, хто я можу сказати так на чусь, але я ніколи не залишу ні коментар, ні скажу це людині. Я завжди прийду повз, тому що я вже стикнувся з цим. І я розумію, наскільки це може бути боляче, коли тобі починають бити. Просто ти там сидиш, твориш, ти сидиш, пишеш, це як твоє якесь дитятко, а тобі починають там виписувати. І якщо звернути увагу навіть на по соціальних мережах, коли ти виставляєш відео або там трек якийсь, то 50 скажуть «вау», но один напише «а чого там таке слово, не таке? Це ж кончено, ви що переробляють?» І ти вже просто змучуєшся звітувати. Хоча я ще деколи вступаю в полеміку, а потім думаю «Сергій, будь ласка». Просто пройди повз, це люди, чи то від самотності, чи вони просто хочуть увагу якось привернути. Я насправді не можу знайти пояснення в цьому всьому. Я б так не робив. А чому люди так роблять? Ну, це в них треба питатись. Теж абсолютно цього не розумію. А ти знаєш, хочеться спитати про піар. Угу. Багато хто, в принципі, шоу-бізнес, багато хто, в принципі, просто для того, щоб пропіаритись, використовує чорний піар. Тобто скандали, там спеціально про себе вкидують, щось, знаєш. А чи не було в тебе такої спокуси? Зробити собі чорний піар? Ну, дивись, думали про це. Чесно, задумувалися про такі моменти, але оскільки я не дуже скандальна людина, я не люблю скандалити, тому це дуже штучно буде видумано. А все, що штучне, воно людям не заходить. Знаєш, хочеться спорити про стосунки і самореалізацію. Угу. Є таке коло балансу, знаєш, ти то відмічаєш від 0 до 10. От наскільки ти можеш відмітити вагу стосунків і самореалізації, і творчості, і цього всього, а там, ну тобто, та, в відсотках. 100 до нуля. 100 до нуля, повністю. Угу. На це зараз, це сьогодення моє. 100 до нуля. Як буде через місяць, два, рік, я не знаю. Може, я буду йти по вулиці і буду йти там неймовірно. Ну, там не обов'язково неймовірно, як капець красива, але просто людина, яка там подивишся в очі, і вона тебе захопить, і ти просто втріскаєшся, і все. І женишся, і діти, і вже нема творчості. То проблема не в тому, що там, в тому, що людина нема проблем. Ні, зараз, ну, це не проблема. Зараз я обираю повністю творчість, тому що я цього дуже довго хотів, дуже довго до цього йшов. Ну, як дуже довго? Ну, в принципі, 27. Тільки 27. Буде. Я не знаю, коли вийде інтерв'ю. Може, вже воно вийде, то вже буде, а може, вийде, то ще не буде. І, власне, ну, не знаю, зараз творчість цілком і повністю. Коли мене питаються про якийсь інтимний зв'язок, мені вистачає музики. І в мене з нею інтимний зв'язок. Про одруження ти не думав? Про одруження думають мої батьки. Я не задумувався зараз про це. Хоча у 20 років я думав, що я одружуся, а у 23 в мене вже буде троє дітей. Це коли ти думав? Ну, коли мені було 17, коли я вступав на перший курс. У мене було там кохання всього життя. Але прийшло кохання, зів'яли помідори. Можна тут пожартувати, мої помідори не зів'яли, вони на місці. Але ти це не вставляй. Це звучало дуже дивно. Вставляй. Шепотом за камерами. Ти знаєш, творчість зараз тебе займає не просто 100% часу, наскільки я розумію. І я бачив дуже цікаве дослідження, причому не одне, яке показує пряму кореляцію практично творчості і депресивних станів. А, в принципі, я на собі теж це замічав. Тобто, коли в мене більш такі, не знаю, можна сказати, сумні періоди в житті, коли вони більш такі чутливі, я більше там складаю щось на гітарі, якісь пісеньки, знаєш, щось, і це все. А коли мене більше тягне до піаніно, там, а коли життя таке жваве і це все, то ну, якось за піаніно менше сідається, сумні пісні менше граються, пишеться дуже складно через. Ну, тяжко рими йде, це все. От чи заміщаєш ти цю тенденцію на собі? Це в мене було таке на початку творчості. От коли в мене було дуже погано було, тоді в мене творчість була. Коли було добре, то так, ой, класно, в мене є така творчість. Давай я послухаю просто її, знаєш. А зараз вже все. Як вже настільки багато творчості, що можу творити в будь-якому стані, по суті. Але є такі моменти, коли
Можемо з кимось, ну, тобто, з моїх, з продакшену, знаєш, у нас там вже йдуть такі загострені десь стосунки, вже хтось один одного не розуміє, вже треба виговоритися, виговоримося, і тоді такий новий приплив емоцій, і починається нове дихання у творчості. Але, ну, так як, от як ти кажеш, коли депресивний стан, то ти сядеш, будеш писати лірику, а коли в тебе такий стан, то ти сядеш за барабани, то будеш таке там вибахкувати, дай Боже. Хоча я не граю ні на одному інструменті, тільки на нервах. Теж початок. Теж хороший старт, правда? Так. А ти казав, що ти, коли от поїхав на Голос, ти займався до цього вокалом рік, по факту, так серйозно. А тут є така дискусія, яка досить довго тримається, в принципі, в суспільстві, це талант і праця. Яка твоя відповідь на це питання? Що, ну, що переважає? Праця. Праця? Талант дуже добре мати, але праця переважає. Тому що талановитих людей безліч. Але пробиваються десь далеко ті, хто працює над собою. Тільки праця. Фіт, про який ти мрієш. Клас. Ну, чесно, їх так багато. Бо мені, насправді, з багатьма артистами хотілося б щось записати. Найперший такий омріяний мій фіт – це з Христиною Соловій. Ми вже навіть з нею говорили. Вона просто чекає пісню, а я ніяк не можу приступити до тієї роботи. Тому, ну, я думаю, що ми десь візьмемося вже за це нарешті і просто запропонуємо. Пропонували фіт Світлані Тарабаровій, вона теж погодилась, але ми там теж з тієї пісні ще дотепер махаємось. Звичайно, дуже багато людей чекає на фіт з Надією Дорофєєвою. Можливо, таке буде, що ми це зробимо. І ми про це неодноразово говорили вже і також з нею проговорювали, тому все можливо. І зараз, насправді, артистка, яка мені дуже сильно імпонує, це Джамала. Тому така мрія, може, щось із нею, щоб зробити. Вже підходимо, в принципі, до кінця, і у мене таке більш серйозне запитання. Геть. А це потім. Але зараз в мене питання, ти знаєш, та відношення до Арестовича, воно міняється. Я знаю просто його ж давніше, з його психологічних ефірів. Я навіть не дивився колись його якийсь аналіз воєнний. Психологія, філософія, це мені подобається, я його дивився. І мені часто люди задають на ефірах питання, як мені от вирішити, ким я хочу бути. Та, от мені 32, я не знаю, ким я хочу бути тепер. І він каже, що от один з самих простих методів – це запитати себе, ну справді запитати і справді відповісти на це запитання, а ким я хочу померти. У мене це питання до тебе. Ну, насправді, класне питання. Я просто про смерть не задумувався ще. Але мені хотілося, щоб після моєї смерті, наприклад, мою творчість продовжували далі розвивати, співати, цінувати. Тому, ну, це, знаєш, це так страшно виглядає на якусь, типу, велич внутрішню. Так. Ну, хочеться залишити щось по собі. Тобто не хочеться прожити це життя просто так. І, звичайно, що, як і в кожного артиста, є якісь плани і мрії, і хочеться бути почутим ширшою аудиторією. То хочеться зібрати якісь стадіони і заспівати для мільйонної аудиторії, але вживу. Я мрію, насправді, коли навіть я починав цю вокальну кар'єру, і те відео, яке мене мурашить постійно, це коли Адель співає в концертному холі, чи це стадіон, свою пісню «Someone Like You». І з нею співає вся та толпа. І коли я дивлюсь це відео, це завжди от в мене, я не знаю, воно просто дуже особливе. І в мене така мрія, щоб отак на моєму концерті заспівали мою пісню. Ми підходимо до кінця, і сьогодні, 17 червня, ми знімаємо це інтерв'ю, воно вийде на днях, в принципі. І сьогодні, в 11 дня, в тебе вийшов «Геть з України», пісня, новий фіт. Я дуже тебе хочу попросити, щоб ти для наших глядачів заспівав той куплет, який тобі більше зі всього подобається, і приспів. Добре. Питання, а ми можемо, наприклад, зарадити гітару? Так, дивись, якби ти сказав мені акорди, я б зрадився під гітару. Якби я знав акорди, ти б з радістю сказав. А, добре. Просто музика — це якраз діджей Діреш. І він саунд-продюсер. Тому це дуже. Я просто розкажу швиденьку історію. Я просто гортав TikTok, в рекомендаціях мені потрапило, як чувак грає на акордеоні. Я такий, я хочу, і прям «Гей, Соколи» цю мелодію. Я такий, так, я хочу пісню під цю мелодію «Гей, Соколи», але зробити на те, що зараз нас всіх болить, те, що зараз дуже актуально. І от я йому написав, він одразу відгукнувся, і ми зробили такий фіт. Ну, звичайно, що найулюбленіший куплет — це
Україна переможе, ми їй цьому допоможем. А Рашляндія вже скоро на дно піде, як кораблик в морі. Геть, геть з України! Вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, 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 рактаром в пекло оркостанців виганяли. Імпровіз! Дякую тобі за інтерв'ю. Дякую тобі, що запросили мене на таке інтерв'ю. Ще три камери мене не знімали. Дякую Збройним силам України за те, що в нас є можливість записати інтерв'ю. А ви їм всі допомагаєте. Темна ніжка гори вкрила, полонину всю залила. А мій постать сніжно-біла, гусу сенью в ній пізнав. Віддивився в очі сині, тихо спершись на соснині. І слова полки любові він до неї промовляв. У цю коксеню я тобі на трембіті, лиш одній цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Гусу лишу любий скрито, а гусулку з чорноброву він останню ніч прощав. В черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумно пісню вигравав. Коксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов. Душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Горяче, ну, жар.